Правила фінансового моніторингу оновили, і тепер Приватбанк дозволяє отримувати на свою ключ-карту тільки до 30 тисяч гривень в місяць на ключ-карту ФОП. Я детально зараз вам про це розповім, а також запропоную вирішення цієї проблеми, тому обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Відбулася подія, яку навряд чи хтось міг прогнозувати чи очікувати. У зв'язку зі змінами правил фінансового моніторингу, Приватбанк заборонив отримувати на ключ карту ФОПа понад 30 тисяч гривень в місяць. Для тих, хто не орієнтується, що таке ключ-карта, це глобально була звичайна карточка, тобто за номером карточки ваші клієнти могли платити гроші, ці гроші поступали на рахунок ФОПа, і ви з цього могли платити офіційно податок. Це не є звичайна карточка в прямому її розумінні, оскільки вона була прив'язана саме до ФОПа, і з неї можна було платити офіційно податок. Насправді зараз і надалі клієнти Приватбанку зможуть використовувати цю ключ-карту, зможуть на неї отримувати гроші, але вже буде діяти це обмеження в 30 тисяч гривень в місяць. Всі платежі, що будуть понад 30 тисяч гривень в місяць, Приватбанк буде відхиляти та повертати ці кошти, які перелімітили 30 тисяч гривень в місяць, платникам на карту. Причому мається на увазі заборона не здійснити один великий платіж, який понад 30 тисяч гривень в місяць, а сумарно. Тобто, наприклад, якщо вашу карточку 31 раз поповнять по 1000 гривень, то 30 платежів на карточку пройде без проблем. А от 31-й вже повернуть платнику, бо це перелімітило 30 тисяч. Зараз стоїть насправді три головних питання. Коли це відбулося, чому це відбулося та як це вирішити, все це зараз розповідаю. Підтримка Приватбанку повідомляє, що зміни відбулися 12 березня. Тобто, як ми бачимо, вже 10 днів по факту живемо з цими змінами. Чому це відбулося, насправді чіткої відповіді Приватбанк не дає. Пояснюють, що це вимоги регулятора і публічного документу станом на зараз про такі зміни немає. До речі, помітьте, навіть Приватбанк ніяку новину я не бачив, щоб про це опублікував. Це відбулося досить незамітно, що досить дивно, оскільки це суттєва зміна, яка торкається великої кількості підприємців, інтернет-магазинів і так далі. Хоча, судячи по останніх тенденціях фінансового моніторингу, він все щільніше і щільніше обмежує різного роду операції і вимагає від різних банківських операцій максимальної прозорості. Нова пошта вимагає звіти від підприємців. Звичайні банківські карточки фізичних осіб блокуються, якщо по них проводять велику суму грошей. І тепер, власне, ключ-карту обмежили в розмірі отримання коштів. До речі, про нову пошту та про її фінансовий моніторинг я вже знімав окреме відео на каналі. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Там є багато для вас цікавого. Тепер давайте відкинемо всю теорію, перейдемо до вирішення ситуації. Найперше, що пропонує сам банк, це давати клієнтам не ключ-карту тепер, а розрахунковий рахунок. Це насправді не суперкласне вирішення проблеми, бо це досить незручно звичайним клієнтам платити по великому IBAN-рахунку. Інше неочевидне вирішення проблеми – це відкрити два рахунки в Приватбанку, відкрити дві ключ-карти і, відповідно, мати таким чином 60 тисяч ліміту, а не 30, оскільки на дві карти ви будете мати по 30 тисяч гривень ліміту, хоча це теж певні компроміси та незручності. Третій варіант, який спадає на думку – це давайте підемо в інший банк, ну цей Приват, відкриємо там ключ-карту і будемо собі без лімітів далі отримувати потрібні нам суми коштів. Але проблема в тому, що, в принципі, мені відомий тільки один інший банк, який має ключ-карту, це А-банк, він є досить непопулярним. Я поспілкувався з їхньою підтримкою, і вони кажуть, що на ключ-карту в них можна отримати до 50 тисяч гривень в місяць, що трошки більше, ніж в Привату, але потенційно ця сума теж може зменшитись найближчим часом. Хоча, знаєте, по факту, насправді ця проблема торкнеться не такої вже і великої кількості ФОПів, тому що, наприклад, якщо ФОПу платять через додаток Приват, через касу банку Привату, або через термінал Привату і вводять ключ-карту, то такого платника автоматично перекидає на реквізити рахунку IBAN, а не йде оплата по ключ-карті. Хоча, якщо людина платить з іншого банку, наприклад, з Монобанку чи будь-якого іншого інтернет-банкінгу, або коли платить з якогось іншого терміналу, не приватівського, то тоді оплата буде йти по реквізитах саме ключ-карти. І, власне, якраз в цих випадках може бути проблема з лімітом в 30 тисяч гривень. До речі, ще одним неочевидним вирішенням
Питання цього з оплатою є підписанням договору з Приватбанку про приймання платежів від населення. Суть цього договору полягає в тому, що в моїх платежах в Приваті вас можна буде шукати як компанію не за реквізитами, а за назвою. Таким чином покупець зайшов в мої платежі, ввів назву вашої компанії, знайшов вас і по назві компанії заплатив за ваші послуги чи товари. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним, корисним та вчасним. Ви врахуєте це обмеження, щоб потім не вирішувати проблеми та не шукати, куди ділись гроші. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Як бачите, зараз багато цікавого. Побачимось в наступному відео.